Менш важливо для кожного українця подолання бідності, збільшення добробуту, робочі місця, економічне зростання, сильна країна. Тому що без сильної країни, без подолання бідності, без стабільності і впевненості в завтрашньому дні не буде ні сильної армії, ні мови, ні віри. І не буде сильної України. Тому на відміну від Порошенка, для якого питання мови, віри, армії – це чисто передвиборчий піар, для нас це аксіома, яка не потребує доведення і спекуляцій на виборах. Для нас головне – подолання бідності, економічне зростання, створення нових робочих місць, можливість для українців жити в своїй країні. Я вчора був в Одесі в онкологічному диспансері. Для цих людей найважливіше – це відсутність ліків, можливість лікуватися, можливість врятувати своє життя. Хоч які проблеми треба вирішувати, чим займатися. Крім того, я хотів би зауважити, що сьогодні розглядаються зміни до Конституції щодо членства в НАТО. Ми підтримуємо ці зміни. Але не менш важливе питання, яке сьогодні буде розглядати парламент, це ініційовані командою Радикальної партії зміни до Конституції щодо землі. Тому що буде членство в НАТО чи ЄС, це далека перспектива. А землю українців хочуть украсти сьогодні. Транснаціональні корпорації і глитаї. І тому ми добилися, щоб парламент сьогодні розглядав, і я сподіваюся, що будуть підтримані, ініційовані нами зміни до Конституції, де чорним по білому ми запишемо. Господар української землі, український селянин, український фермер. Щоб назавжди зняти будь-які питання, як чия земля. Щоб назавжди зняти будь-які вимоги від Міжнародного валютного фонду, від інших транснаціональних корпорацій, які хочуть ринок земель і роздерибанити землю в інтересах транснаціонального капіталу. Ми вставимо осиновий кілок у намагання тих, хто хоче вкрасти землю, у їхні прагнення. Ми хочемо, щоб в українській конституції назавжди було записано. Земля належить українському селянину, господар на українській землі – український фермер. І щоб будь-яка влада, незалежно від того, хто буде, проводила політику виключно в інтересах українського селянина і українського фермера. Тому що президентські вибори – це не просто вибори президента. Від президента майбутнього буде залежати, чия буде українська земля. Чи маріонетки президенти будуть, які роздербанять землю в інтересах транснаціонального капіталу Міжнародного валютного фонду. Чи господарем на українській землі буде український селянин. А президент буде проводити політику збільшення добробуту українських селян, а не олігархів. Тому зміни до Конституції про те, що українська земля належить українському селянину, не менш важливі, ніж зміни до Конституції щодо членства в НАТО чи ЄС. Тому що поки ми дійдемо з ЄС в ЄС з нашими зарплатами, ЄС уже не буде. А українська земля навічно повинна належати українським людям, українським селянам, українському фермеру. Форма господарювання на українській землі повинна бути фермерське господарство, сімейні господарства, а не транснаціональні корпорації. І це ті рішення, які визначають майбутнє країни на тисячі років уперед. На вашу думку, це така збільшення кількості членів вирішить проблему чи ні? Чи будете підтримувати? Да, ми сьогодні голосуємо за те, щоб оновити склад ЦВК. Не може залишатися старий склад ЦВК, який не має моральної легітимності і юридичної легітимності. Окремо хотів би зауважити, учора посол Палестини в Росії виступив із заявою про те, що Палестина збирається визнати Крим як російську територію. Саме тому, зважаючи на цю ситуацію, я зараз підписую проєкт постанови Верховної Ради про звернення до президента України про перенесення посольства України держави в Ізраїль до Єрусалиму, столиці Ізраїлю. Якщо палестинська автономія вважає, що Крим – це російська територія, ми...